Головний біль, висока температура, слабкість – симптоми грипу та ГРВІ, при яких лікарі радять негайно звертатися за медичною допомогою задля уникнення ускладнень хвороби. Саме так зробив Омелян. Відчувши себе зле, чоловік не вийшов на роботу, а відправився на обстеження до свого сімейного лікаря. Я звернувся до Мукачівської поліклініки у зв'язку з тим, що мені було погано, мене боліла голова і була у мене температура. Мені дали градусник, я поміряв температуру, в мене була температура 37. Мені сказали, що це не привід для відкриття лікарняного, що з такою температурою люди ходять на роботу і не жалуються. Молодий чоловік розповідає, відверто обурився такій відповіді. Почав вимагати довідку про лікарняний, адже попередив на роботі, що захворів, і у такому стані не збирався відвідувати робоче місце, щоб не наражати на небезпеку своїх колег. Спочатку мені відмовила моя участкова, після чого я звернувся на регістратуру, запитав, де їхній головний лікар. Я спочатку пішов до завголовного лікаря. Завголовного лікаря мені сказала, що правильно з 37 температурою люди ходять на роботу. Після чого я звернувся до начальника їхнього. Не отримавши підтримки у жодного із медпрацівників, чоловік звернувся до редакції нашого телеканалу. Разом з ним наша знімальна група відправилася до медзакладу. Не на камеру лікарка зізналася. Такий випадок дійсно мав місце, однак винною себе не вважає і спілкуватися на цю тему відмовляється. Ну це ж саме, скажіть на камеру. У свою чергу, головний лікар медичного закладу з обвинуваченнями чоловіка не погоджується. Мовляв, той дійсно до сімейного лікаря прийшов, однак від обстеження відмовився. Температура 37 – це є варіант норм. Є люди, в яких температура вища, постійна температура, фізіологічна, нормальна, більше як 37 градусів, і це є варіант норм. Для того, щоб говорити, чи людина потребує звільнення від роботи і отримати листок про непрацездатності, потрібно комплексно оглянути людину. Оскільки людина не дала себе оглянути, відмовилася від огляду і не підпускала до себе лікаря, відповідно, оцінити ступінь втрати працездатності неможливо. Однак це не перший випадок, коли обурені мукачівці зверталися до редакції М-студіо з проханням висвітлити неналежне виконання своїх обов'язків лікарями міста. Серед них пан Янош. Чоловік у розпачі розповідає, більше 2 тижнів його дружина прикута до ліжка в Мукачівській ЦРЛ, очікуючи проведення операції. На час звернення до редакції, каже чоловік, хірургічне втручання щодня відтерміновують, тим часом пенсіонерка корчиться від болю. Як худобу, просверлили ногу ніж коліна, поставили натяжку, під натяжкою. Вона вже казала день-два, вже другий тиждень на коліці. Худобу так даний час у нас не лежить. Я сам ветеринарний лікар, кандидат наук, доцент. От і я не можу собі уявити худобу з людиною хуже поводяться, як худобою. Пан Янош додає, лікар навіть не приховує, що чекає грошей. Тільки після того пенсіонерці буде проведено операцію. Вона мені говорить, той лікуючий врач під натяжкою на коліці. І натяжко робить, де гроші. Вона говорить, не маю. І вона інше сильніше тяне, не то, що відпустив, сильніше тяне, щоб вона її плаче. От я уявити не можу, це преступлення. То треба відкривати уголовну справу. І судити починає від головного лікаря і кінчає уже лікуючого лікаря. Грошей у подружжя немає, живуть удвох на пенсійні кошти. Підтримки також нема звідки чекати. І навіть те, за словами чоловіка, що виснажена від болю, дружина вже перестала їсти і навіть пити, ставлення до пацієнтки не змінило. Вони хуже, як ковдуші. Ковдуш ходить, хоч просить, а вони вже мають хворий, може, і не має хліб купити. А вони їм треба дай, доки це можливо. Тим часом, поки влада звітує про найкращий стан медицини, пересічні містяни не перестають скаржитися і просять звернути увагу на їх проблеми через засоби масової інформації.